Друзі, привіт! Бачу ваші повідомлення і коментарі щодо мого сьогоднішнього висловлювання після завершення прямого ефіру, що важливо, яке через технічну помилку випадково потрапило в трансляцію. І ті, хто мене добре знають, вони знають, що зазвичай я собі такого не дозволяю, але сьогоднішній ракетний обстріл, який нам влаштувала в черговий раз Росія, звичайно, наклав свій відбиток, тому я перепрошую за це. Але водночас я вас закликаю залишатися відкритими. Якщо вас переповнюють емоції і болить, не залишатися з ними наодинці і виплескувати їх, тому що всім нам зараз страшно, всі ми зараз в стресі, всі ми зараз травмовані, тому не залишайтеся зі своїми страхами наодинці. Люблю вас і ціную.